Нині у Покровську багато покинутих тварин, адже люди, виїжджаючи у більш безпечні міста, просто кидають на призволяще своїх чотирилапих друзів. Але є волонтери, яким доля цих безхатьків не байдужа. Олена з донькою Настею дуже люблять тварин і зізнаються, боляче бачити зграї безхатьків, які бігають вулицями міста у пошуках їжі. Тому таких чотирилапих завжди підгодовують. Одного разу в інтернеті їм попалась на очі інструкція з виготовлення годівниці для тварин. І дівчата вирішили, що теж таку змайструють. Першу встановили у центральній частині міста. Тут ринок був, багато собак, тут велике скоплення животних. І ми зробили пониже, щоб і кошки доставали. Тут люди теж підкармлюють в цьому дворі. Теж, смотрю, дуже люблять животних. Вони підтримали мене і теж допомагають. Обійшлась така годівниця у 200 гривень. Тепер в неї щодня підкладають їжу для чотирилапих безхатьків, які, кажуть, на них тут вже з нетерпінням чекають. Мы все время приезжаем до них с кормом, с мясом. Они всегда радуются, встречают нас. Их тут сколько? Их очень много. Позавчера прибежало 14 собак. Щодня Олена з донькою привозить по 2 кілограми корму та підливають тваринам водички. Жінка каже, чотирилапі не винні, що їх залишили недобросовісні господарі. І пропонує покровчанам долучатись до волонтерства. Людям хочу сказати, що потрібно бути добрі і допомагати животним, тому що вони самі їду собі не роздобудуть. Потрібно бути чоловічними. Виставляла в сторіс свої ідеї, і люди вже почали допомагати. Ми збираємося, покупаємо корм. В дальнейшому, якщо є місця, де скоплення животних по місту, в принципі, можна написати, і ми там теж організуємо такі ж кормушки. Це удобно. Тобто день раз засипали, не треба 2-3 рази в день ходити кормити. Олена зізнається, розмірковує над встановленням подібних годівниць для тварин і у інших частинах міста. І дуже сподівається, що хвостатих безхатьків стане менше, адже люди потроху повертаються у місто.